Міжнародне право не спрацювало, на жаль, в питанні в питанні окупації Запорізької атомної і не тільки окупації, захоплення Запорізької атомної електростанції. Il n'y a pas assez de travailleurs. Et il n'y a personne pour s'occuper de la maintenance quotidienne pour tout vérifier. Bonjour, vous regardez l'Ukraine en flammes, une chaîne YouTube en français par l'Ukraine Crisis Media Center. Je m'appelle Tetiana Ogarkova et dans ce projet, on vous raconte comment l'Ukraine résiste face à l'agression russe. Dans l'épisode d'aujourd'hui, nous allons parler de la situation actuelle sur la plus grande centrale nucléaire de l'Europe, qui est la centrale de la ville de Zaporizhia et qui se trouve sous l'occupation russe depuis la grande invasion russe qui avait commencé en février 2022. L'histoire de l'occupation de la centrale est l'histoire de l'Europe au bord de la catastrophe nucléaire. Des milliers d'employés de la centrale sont devenus des otages. Des unités électriques ont été déconnectées du système ukrainien et en raison des bombardements incessants, la centrale fonctionne souvent avec des générateurs. L'Ukraine avait insisté à plusieurs reprises pour que les experts militaires de l'ONU fassent partie de la mission de l'Agence de l'énergie atomique, parce que eux seuls ont le mandat et le droit d'enregistrer ce qui se passe sur la centrale. Les spécialistes de l'Agence internationale de l'énergie atomique n'ont pas de mandat correspondant pour le faire. Pour en savoir plus sur la puissance de l'Agence de l'énergie atomique et l'échec du droit international à cet égard, veuillez accueillir notre premier invité, ancien chef de l'inspection nationale de la réglementation nucléaire de l'Ukraine, Григорій Плашков. Écoutons-le. На Запорізькій атомній електростанції ситуація достатньо важка, тому що станція з березня минулого року залишається під окупацією російських військ. Там знаходиться незрозумілий російський персонал Росатому, знаходиться чиновники Ростехнагляду. Є там питання того, що персонал переходить на сторону окупантів і підписує договори. Є персонал, котрий відмовляється це робити. На території станції, по периметру станції, дуже багато важкої техніки. Є присутній контингент військових, тому так були 6 разів станція сідала на нуль. Я думаю, що про це мав на увазі пан Гросі, тому що Запорізька атомна електростанція 6 разів була знеструмлена і спрацьовували дизель-генератори. Це є таким найнебезпечнішим режимом роботи, коли атомна електростанція залишається без зовнішньої електроенергії і сама електроенергію не виробляє. Тому це такий достатньо ризикований режим роботи. Наразі всі 6 атомних енергоблоків, за останньою інформацією, вони знаходяться в стані холодного зупину. Це найбезпечніший стан, який можливий під час війни і під час військових дій поблизу атомної електростанції. Тому така ситуація. Там дуже багато інформації, що росіяни ведуть незаконне будівництво на деяких об'єктах Запорізької атомної електростанції. Це і сухе сховище відпрацьованого ядерного палива. Вони будують і і поблизу будівель реактору захисні споруди, тому я ж кажу, і втручаються в проект. І такий режим роботи він нічого з безпечним використанням ядерної енергії, а також з безпекою, з фізичним станом атомної електростанції, він не має нічого спільного, те, що там відбувається. Тому що в історії людства є таких 3 поганих приклади. Це і Three Mile Island, 79-й рік, це і Фукусіма, 2011 рік, і це наш біль, 86-й рік, Чорнобиль. Навіть без військових дій на Запорізькій, навіть без військових дій, в історії людства є приклади, коли трапляються достатньо важкі аварії на атомних електростанціях. На мій погляд, питання, що міжнародне право не спрацювало, на жаль, в питанні окупації Запорізької атомної і не тільки окупації, захоплення Запорізької атомної електростанції. Тому що в історії людських конфліктів ще не було такого, щоб одна країна, яка є стороною міжнародного права,
захоплює майданчики атомних електростанцій іншої країни, яка також є стороною міжнародного права, тому що була захоплена не тільки Запорізька атомна електростанція, а також захоплена і пограбована Чорнобильська атомна електростанція. Вона не є діючою, але все ж таки достатньо багато ядерного матеріалу там зберігається. Це і відпрацьоване ядерне паливо, і джерела іонізуючого випромінювання. Тому, на жаль, це не спрацювало. Більше тиснути на Російську Федерацію, на жаль, неможливо в міжнародних органах, тому що МАГАТЕ є таким органом, який має право доповідати на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, має право доповідати голові Організації Об'єднаних Націй, але всі зусилля цивілізованого світу щодо якихось резолюцій або якихось таких дій, пов'язаних з Запорізькою атомною електростанцією, на жаль, натикаються на ветування Російської Федерації в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Я вважаю, що не тільки МАГАТЕ, але й наша держава не допрацьовує в питанні тиску на Російську Федерацію в питанні Запорізької атомної електростанції. Було б дуже дієвий все ж таки, щоб весь цивілізований світ або зміг зробити так, щоб Російська Федерація не мала голосу в поважних організаціях, або накладала санкції і відмовлювалась від співпраці з Росатомом, тому що є вже в Європі дуже багато прикладів, коли держави намагаються диверсифікувати використання своїх ядерних технологій і технологій, які пов'язані з Російською Федерацією. Тому такий дієвий, такий, на мій погляд, такий дієвий шлях – це відсторонення росіян від прийняття рішень, а по-друге, це накладання санкцій на Росатом, тому що це достатньо потужна корпорація Російської Федерації, яка поповнює державний бюджет, який потім використовується для ведення війни. А також Росатом в неї є багато дочірніх підприємств і багато підприємств по всьому світі, які також Російська Федерація використовує для закупівлі необхідного обладнання для подальшого ведення війни. А також і багато проєктів в Російської Федерації на території Європейського Союзу, а також багато співпраці з іншими нашими союзниками і партнерами. Тому ось ця відмова від співпраці з Росатомом, вона, на мій погляд, також матиме такий суттєвий і потужний удар по економіці Російської Федерації. Dans Energodar occupé, les Russes enlèvent les travailleurs de la centrale pour les soi-disant pourparlers préventifs dans les chambres de torture afin de les forcer à prendre des passeports russes. Après avoir créé une organisation pseudo-syndicale à la centrale nucléaire, les occupants contraignent par la force les travailleurs ukrainiens à rejoindre cette fausse structure. Une pression particulière est exercée sur ceux qui, malgré plus d'un an d'occupation, n'ont pas trahi l'Ukraine et n'ont pas signé l'accord avec Rosatom, désigné pour être exploitant présumé de la centrale nucléaire de Zaporizhzhia. Olga Kacharna, experte en énergie nucléaire et en sécurité nucléaire, décrira davantage les horreurs et les menaces à la sécurité qui se produisent actuellement dans la centrale nucléaire. Écoutons-la. En ce qui concerne la sécurité nucléaire et radioactive, une partie du personnel a quitté les lieux. Avant l'invasion à grande échelle, 11 000 personnes travaillaient à la centrale nucléaire de Zaporizhzhia. En octobre, il y en avait environ 6 000 personnes et au Nouvel An, il y en avait moins de 3 000. Cela s'est produit parce qu'avant que Poutine ne publie un décret selon lequel tous les biens de la centrale nucléaire de Zaporizhzhia étaient maintenant la propriété fédérale des fédérations de la Russie, la licence ukrainienne de la centrale, sous laquelle dépend le personnel, est valable jusqu'au 1er janvier 2028. Ils ont commencé à forcer le personnel de signer un contrat de l'organisation avec une adresse à Moscou. Certains travailleurs refusent catégoriquement. Certains signent le contrat après le chantage et des menaces de torture envers eux et leurs familles par le FSB.
Récemment, il y avait environ 3000 personnes qui travaillaient à la centrale. Il n'y a pas assez de travailleurs. Il n'y a personne pour s'occuper de la maintenance quotidienne, pour tout vérifier. Nous savons par exemple que des travailleurs russes de la centrale de Koursk ont été ramenés et ont passé des examens en accord avec la législation russe pour travailler. Ils ont aussi amené une équipe de département de réacteurs avant que ces spécialistes russes puissent étudier dans le dos de nos opérateurs. Cependant, il y a toujours une pénurie de personnel et il y a une dégradation du système de sécurité en place. Je voudrais vous rappeler qu'il y a un autre problème. Au début de l'occupation, ils ont commencé à miner le territoire des centrales nucléaires et en particulier la côte du réservoir de Kakhovka, et les terroristes russes ont libéré l'eau du réservoir de Kakhovka, ce qui a fait chuter le niveau des réservoirs de 13,7 mètres en février. Le niveau normal est de 16 mètres au-dessus du niveau de la mer. Cette eau est vraiment nécessaire pour refroidir les réacteurs, même lorsqu'ils restent figés. Le système de refroidissement est également fixé à 16 mètres et donc la différence de 2 mètres est très importante, vraiment très importante. Il est aussi à ajouter qu'à la perte de l'alimentation externe en fin août et début septembre 2022, il faut aussi dire que les unités de production 5 et 6 de la centrale de Zaporizhzhia, qui fonctionnaient encore à cette époque-là, ont été mises hors tension 3 fois suite aux frappes russes, ce qui est également très nocif pour le réacteur. C'est de cette façon que la Russie utilise les centrales nucléaires de Zaporizhzhia comme une base militaire. Beaucoup de militaires vivent dans le périmètre de la centrale nucléaire protégée. Je parle ici de militaires russes. Il y a des barricades aussi qu'ils ont construit des abris anti-bombes là-bas. Donc, il s'agit bien sûr d'une zone très militarisée. Tout cela indique qu'ils utilisent les centrales comme une base militaire. De plus, il y a des frappes quotidiennes depuis Energodar sur Nikopol qui est contrôlé par l'armée ukrainienne. Il faut y ajouter que la présence de militaires russes est une violation des principes fondamentaux de la sécurité nucléaire, de l'intégrité physique des centrales nucléaires de Zaporizhzhia et de la présence de personnes aléatoires y compris. Donc, si pour résumer tout cela, on peut très facilement dire que tous les 7 principes de l'Agence internationale de l'énergie atomique ont été violés depuis l'occupation par les troupes russes qui sont présentes notamment sur le site. La représentation permanente de la Russie à l'Agence internationale de l'énergie atomique envoie des notes dans lesquelles elle accuse les Ukrainiens de bombardement. Ces notes représentent un mensonge direct et tout le gouvernement russe travaille pour ce mensonge, y compris le bureau du président de la Fédération de Russie, aussi bien que les représentants de la Russie au Conseil de sécurité de l'ONU. Donc, le seul outil efficace pour la démilitarisation de la centrale nucléaire de Zaporizhzhia est l'armée ukrainienne, qui a des plans appropriés pour libérer les centrales sans l'utilisation d'armes lourdes. C'était l'épisode de l'Ukraine en flammes, une chaîne YouTube en français par l'Ukraine Crisis Media Center. Je m'appelle Tetiana Ogarkova et nous n'allons pas tarder à enregistrer et diffuser d'autres épisodes. Dans la description sous cette vidéo, vous trouverez des informations utiles sur la manière dont vous pouvez aider l'Ukraine à résister face à l'agression russe. Si vous trouvez notre travail utile, n'hésitez pas de partager et à commenter cette vidéo. Restez avec nous et soutenez l'Ukraine. Slava Ukraini!